Виконання яких обіцянок Порошенка досі чекає Захід? Здоров'я Трампа. Чи здатний він бути президентом США? Автосалон у Детройті. З чим приїхали німецькі автовиробники? Україні потрібна фінансова допомога Заходу, а Заходу – партнер, який виконує обіцянки. Якщо Київ і надалі не триматиме свого слова, ситуація подібна до призупинення торік виплати 600 мільйонів євро допомоги ЄС повторюватиметься. На виконання яких обіцянок Порошенка досі чекає Захід? Закон про антикорупційний суд. Міжнародний валютний фонд різко розкритикував президентський законопроект про антикорупційний суд. ОМВФ стверджує, що цей документ не дозволить створити суд, який користувався б довірою як в Україні, так і на Заході. У ньому порушено зобов'язання перед МВФ та не дотримано рекомендацій Венеціанської комісії. Насамперед, те, як формуватиметься новий суд. Представники міжнародних донорів України хочуть мати право блокувати призначення недоброчесних суддів. Захід побоюється, що цей орган може стати імітацією боротьби з корупцією. НАБУ на гачку. Брюссель розчарований також спробами української влади взяти під контроль діяльність Національного антикорупційного бюро. Євродепутати, серед яких і впливова представниця ФРН Ребекка Гармс, називають атаки на НАБУ безпрецедентними. Перш за все, це намагання наприкінці минулого року протягнути у парламенті законопроект, який надавав би Верховній Раді і Президенту широкі права для звільнення голів антикорупційних відомств. Лише після тиску з ЄС цей законопроект зняли з порядку денного, але не відкликали. Але повністю. Європейці побоюються, що документ може повернутися у сесійну залу і бути під шумок проголосований. Е-деклараціями проти антикорупціонерів. Починаючи з цього року, представники громадських об'єднань, які займаються антикорупційною боротьбою, також повинні звітувати про свої статки і заповнювати і декларації. Порошенко пообіцяв виправити, за його словами, нашу спільну помилку, але так нічого й не зробив. У Брюсселі та Вашингтоні не приховують свого роздратування і зазначають, що мета закону – контролювати недоброчесних чиновників, а не чинити тиск на борців з корупцією. Реформа аудиту. Верховна Рада наприкінці минулого року ухвалила закон про реформу аудиторської діяльності, щоб привести українське законодавство у відповідність до стандартів Євросоюзу. Однак закон вступить у силу аж у жовтні. Така затримка заважає виконанню угоди про асоціацію з ЄС. І Порошенко, і Верховна Рада знають про це, але гальмують набуття чинності документа. ЄС закликав невідкладно ввести в дію цей закон, мета якого – відновити довіру до українських аудиторів. Без цього не варто чекати на європейські інвестиції. Ледь вимовлені слова наприкінці важливої промови у грудні. Спричинили шквал спекуляцій щодо здоров'я Дональда Трампа. Він – найстаріший президент в американській історії. Трампу було 70 років, коли він присягнув і став лідером країни. Він не п'є і не курить, але й не приховує своєї любові до швидкого харчування. Він використовує карт під час гри у гольф, а одного разу сказав, що його основні вправи – це рух руками під час виступів. Тож, у якій фізичній формі президент? Лист, написаний лікарем Трампа під час президентської кампанії, свідчить, що він має надмірну вагу і вживає ліки для контролю рівня холестерину. Водночас у листі стверджується, що він має відмінне фізичне здоров'я. Промайнуло півтора року, і Трамп має справу з тиском на нього, що, можливо, він непридатний до найбільш вибагливої роботи у світі. Запитання виникали від самого початку про його психологічну та інтелектуальну спроможність бути президентом. Недавно його нещадно критикували за те, що він, схоже, забув слова національного гімну США. Масло в вогонь додала книга про Трампа, яка вийшла минулого тижня. В ній стверджується, що більшість його співробітників і радників переконані – Трамп психічно нездоровий. Трамп відбивається від нарікань у Твіттері, запевняючи, що він, цитата, «дуже стабільний геній». Його команда публічно теж переконує, що все гаразд. Я там не щодня, але принаймні раз на тиждень під час засідань у Білому домі. І ніхто не ставить під сумнів стабільність президента. Білий дім стверджує, що нинішня медична перевірка стосуватиметься суто фізичного здоров'я президента, але дискусії про психічний стан Трампа не уникнути. Oh,
Паркан проти кабанів з України? Аби ці дикі свині не розносили чуму, Польща хоче збудувати паркан на кордоні з Україною і Білоруссю. Це буде загородження подібне до тих, що зводять уздовж автобанів. Відповідний закон вже підписав президент Польщі. Польські фермери вже тривалий час потерпають від африканської чуми свиней і вважають, що епідемія прийшла до них з білоруських лісів. Лише одна свиня у домашньому господарстві може заразити, наприклад, решту 300 свиней. Це все відмовки про мертвих кабанів. Просто хтось хоче знищити польське фермерство. Польське рольництво, худобле. Занепокоєні німці минулого тижня на польсько-німецькому кордоні почали відстрілювати диких кабанів, аби вони не занесли вірус у Німеччину. В Україні чума свиней зафіксована у кількох областях і локалізована. Daimler презентує у Детройті оновлений Mercedes G-класу – легендарний кубік. Цей рімейк виріс на 5 см у довжину і став на 12 см ширшим. Арнольд Шварценеггер теж їздить на кубіку, але старої моделі і електричному. Volkswagen теж привіз перероблену ретро-модель. Jetta – найуспішніша модель Volkswagen усіх часів на ринку США. Цієї моделі концерн хоче повернути собі прихильників на американському ринку. Марка BMW, що, за словами Трампа, була у 2017-му надто успішною, представила новий паркетний джип для молоді – X2. Торік німецькі автомобілі продавались у США значно краще, ніж у 2016-му. Тому автомобільні боси переконані, після дизельної кризи довіра до німецького автопрому повернулася.